10 відер з крижаною водою та до пояса роздягнені працівники пенітенціарної служби. І до них дійшла черга прийняти людяний виклик Ice Bucket Challenge. У Вінниці вже традицією стало обливатись не поодинці, а цілими колективами. Давайте приймемо естафету від наших рятувальників області. Передаємо естафету Служби безпеки України нашої області, також податковій службі, а також нашим колегам з Хмельницької області. Про обов'язковий перерахунок грошей чоловіки не забули. Щоправда, мокрими до відділення банку йти не наважились, тож відрядили свою колегу. Сьогодні ми зібрали 2000 гривень і хочемо їх передати на потреби сім'ї військовослужбовців, які постраждали під час дій у зоні АТО. Виручені від акції гроші представники спецустанови переказали на благодійний рахунок фонду «Подільська громада». Тепер чекають на зворотні відео служб, яким кинули виклик. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».